Збільшилась кількість постраждалих внаслідок атаки на Запоріжжя. Відомо про 89 поранених внаслідок ракетного удару по місту. Серед них 11 дітей, повідомили ОВА. Загинуло 13 громадян. Очільник ОВА Олександр Старух розповів, що росіяни вдарили по Запоріжжю 12 ракетами Х-22 та Х-59, які були запущені з літаків. Більшість із них влучили у житлові багатоповерхові та приватні будинки. Зараз тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілу. А рятувальники продовжують діставати людей з-під завалів. Окрім крилатих ракет Х-22, призначених для знищення авіаносців, для розстрілу нічних кварталів Запоріжжя Росія використала ракети протиповітряної оборони С-300. Але це не остаточна інформація. Експертиза щодо типу зброї, якою Росія вбивала мирних городян цієї ночі, ще триває. Але пошукові роботи не завершено. Хоча саме під час пошуків обвалилась частина будівлі, в якій через обстріл було зруйновано під'їзд. За словами жінки, яку врятували, під завалами могли залишатись люди. На Сумщині ворожий безпілотник розстріляв місцеву жительку. За інформацією заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, дрон окупантів атакував жінку у Миронівській ОТГ. Суспільне повідомляє, що загинула жінка, яка працювала у місцевому магазині. У неї залишилося троє дітей. Поліція ексгумувала перші 20 тіл на місці масового поховання в Лимані. Розкопки тривають на двох локаціях. За попередньою інформацією, в одній поховано близько 200 цивільних. Інша є братською могилою військовослужбовців ЗСУ. Серед жертв є діти. Про це повідомили у Нацполіції. Цивільні поховані в одиночних могилах. Військових хоронили у траншеї завдовжки 40 метрів. За словами свідка, він поховав тут за наказом російських загарбників близько 20 українських захисників. Вибухотехніки працюють на місці та перевіряємо екіпірування покійних для того, щоб там не знаходилось нічого вибухонебезпечного. На місці розкопок працюють слідчо-оперативні групи, криміналісти та судмедексперти спільно з прокуратурою. Загалом з 29 вересня поліція виявила у звільнених населених пунктах Донеччини 87 тіл. За попередніми оцінками, більшість людей загинули внаслідок осколкових поранень або з природних причин. Ігор Клименко зазначив, що на звільнених територіях кількість звернень до поліції стрімко зростає. Тільки за останню добу правоохоронці Донеччини отримали 50 повідомлень. На даний момент в Харківській, Донецькій області працює додатково зведені загони практично з усіх територій регіонів України, в тому числі і західних. Близько по 100, по 150 чоловік. І ці поліцейські допомагають місцевій поліції відновлювати порядок на цих колишніх деокупованих територіях. Російські окупанти на Краматорському та Бахмутському напрямках ведуть обстріл з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. На Слобожанському напрямку окупанти обстріляли райони 30 населених пунктів. Окрім того, рашисти масово мінують мости, переправи та передмістя населених пунктів. Про це заявили у Генштабі. На Південно-Бузькому напрямку вогневого впливу зазнали райони більш ніж 35 міст та сіл вздовж всієї лінії зіткнення. Так, в Миколаївській області під удари потрапили 38 об'єктів, з них жодного військового. Це, зокрема, 24 житлові будинки, 3 об'єкти – критична інфраструктура та життєзабезпечення, 7 – промислові об'єкти. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Бударки, Терни, Соледар, Нью-Йорк, Первомайське, Невельське та Побєда. Ворог продовжує застосовувати розвідувальні та ударні безпілотники по позиціях наших підрозділів на півдні. У командуванні розповіли, що протягом ночі повітряних розвідників помітили у Баштанському районі Миколаївщини та у Береславському, що на Херсонщині. Також в ОК «Південь» зафіксували, що окупанти частково відводять підрозділи вглиб окупованих територій.
Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони протягом ночі виконали 170 вогневих завдань по позиціях ворога та районах зосередження живої сили та техніки. Ближче до опівдня ворог намагався атакувати Одесу дроном «Камікадзе» типу «Шахід-136». Силами та засобами протиповітряної оборони безпілотних самогубець знищено над морем. В небі над Миколаївщиною при спробі нанесення авіаційного удару російським штурмовиком наші воїни виявилися спритнішими і відняли залізні знову птаха з ворожої армії. ЗСУ на Луганщині звільнили 7 населених пунктів. Очільникова Сергій Гайдай повідомив, що першим наші підрозділи звільнили село Греківка. За ним кілька інших населених пунктів – Новолюбівка, Невське, Новоєгорівка, Надія, Андріївка, Стельмахівка. Попри те, що в мережі про звільнену Греківку повідомляли раніше, Гайдай зазначив, що на той час там ще тривали стабілізаційні заходи. Наразі всі 7 населених пунктів повністю контролюються Україною. Збройні сили України звільнили на Херсонщині понад 1170 квадратних кілометрів території. Про це повідомила речниця об'єднаного координаційного прес-центру ОК «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. За її словами, на цьому напрямку триває робота і по закріпленню територій, і по зачистці, оскільки населені пункти, до яких зараз заходять наші захисники, мають чимало сюрпризів, які після себе залишили окупанти. Росія намагається змусити Білорусь відкрито розв'язати війну проти України. Біля українсько-білоруського кордону зосереджено 6 батальйонів. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Ми бачимо заходи, щоб змусити керівництво Білорусі вступити у відкриту війну. Постійно проводяться зустрічі Путіна і Лукашенка, де обговорюється це питання. І Путін намагається схилити Лукашенка до цього рішення. Але Лукашенко готовий віддати все, що в нього є, але щоб сили Білорусі безпосередньо не вступали у війну, додав представник ГУР. Понад 1000 тонн допомоги від Франції. Про велику поставку для України повідомив заступник керівника ОП Кирило Тимошенко. До неї входять пожежно-рятувальні машини, швидкі, які дозволяють проводити обстеження в польових умовах, медичне обладнання, спорядження для рятувальників та продукти харчування. За словами Тимошенка, триває передача вантажу Україні. Нині він уже доїхав до румунського міста Сучава. Крім того, Україна отримала від Франції понтонні мости довжиною понад 200 метрів. Це дозволить відновити цивільну інфраструктуру, забезпечити сполучення та перевезення, зокрема на деокупованих територіях. Потрапили в одну групу із чинним чемпіоном Європи. Збірна України з футболу дізналася своїх суперників у відборі на Євро-2024. За результатами жеребкування наша збірна потрапила у групу С, до якої також увійшли Італія, Англія, Північна Македонія та Мальта. Відбір на чемпіонат Європи проходитиме із березня до листопада наступного року. До фінального турніру потраплять лише 2 найкращі команди з кожної групи. І ще 3 учасників визначать за результатами стикових матчів Ліги Нації. Додам, що головний тренер збірної Олександр Петраков уже відреагував на жеребкування та заявив, що мотивація команди зараз на найвищому рівні і хлопці хотіли грати із сильними суперниками. В Україну знову повертаються дощі. За даними синоптиків, сьогодні на заході нашої країни, а також у Вінницькій та північних областях місцями невеликий дощ. На решті території буде суха та майже безвітряна погода із невеликою хмарністю. Температура повітря в середньому сягатиме вночі плюс 4, плюс 9 градусів, а вдень до 18 градусів вище нуля. Найтепліше буде на півдні, вдень до плюс 20 градусів.